Справді комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла». Вітаю глядачів телеканалу ТВ4, з вами тернопільська погода. Чорна трикотажна сукня – це базова річ гардероба, адже підходить для образів на щодень. У чорній трикотажній сукні можна піти на роботу, романтичну вечерю в ресторані або світську вечірку. Головне – підібрати фасон і довжину сукні, а також вибрати відповідні прикраси та аксесуари. Наприклад, сумку на пояс чи панаму на голову. У середу 29 вересня по області безхмарно та сонячно. Температура повітря вночі від 5 до 7 градусів, вдень 15-16 градусів тепла. Тернополі завтра хмарно з проясненнями, але без опадів. Температура повітря впродовж доби від 5 до 15 градусів тепла. Середа – це маленька п'ятниця. Тож проведіть вечір середи разом зі своїми друзями. Прогуляйтеся та випийте чашечку гарячого чаю чи какао. До зустрічі на телеканалі ТВ4. Справді комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла».